Готова? Угу. Тоді я порахую від 3 до 1. Ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3. 2. 1. Вікторія, ти в ефірному просторі. Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Світлани. Світлана. 1, 2, 3. Я чую загноблена і бачу її енергосфера така якась мутна. Вона знаходиться щитується на 2-му рівні від поверхні землі. З правої сторони ось тут така грубелесна енергія, іде відкачка, портал відкритий в сектор магії. В секторі магії чую ім'я Поля. І такі звуки йдуть, вона, якісь такі карточки в неї, як ніби скляні, і вони такі звуки роблять, так якби пластик якийсь чи скло. І вона такий, як червона, як бубна. Піднімає догори і так дивиться, і так чик, отако. Добре, від'єднайся поки що від цього. Так. І считай ефірне ДНК, чи Світлана це. Бачу, у неї де обличчя така чорна плита, і там така, чую так, і бачу така пилка, така невелика, як ручна. Так, лежить на вікні. І це перед нею. І так пила така. Тягнеться від цієї пили, розгалужуються 2 енергетичні чорні нитки. Одна йде в сектор інтерферентів, друга в сектор магії. І там звучить Ірина. Так. Попроси Світлану поки що цю конструкцію якось змістити в сторону, так, щоб ти змогла читати її ДНК. Я бачу, що ця магія. У неї буквально як відкритий портал через ліве око. До речі, це видно навіть на, не знаю, чи ти помітила, навіть на фізиці це видно. Я це бачила ще, коли дивилася на неї, постійно так. І портал відкритий. Буквально таке враження, що немає ока. Так, добре. Тоді знайди варіант считати ефірне ДНК Світлани. Це вона, і вона тримає таку величезну книжку в руках. Це вона. Так, запитай у неї дозвіл попрацювати з нею для неї. Вона каже, я даю згоду, і звучать слова із того сна. Чорт, чорт, геть. Ось тут, ось так, з правої сторони. Щитується як віддзеркалення реальності. Віддзеркалення реальності, і бачу, що це як чорне дзеркало відображає реальність, яка хтось фокусує на це дзеркало із сектору магії. Чую, чи то Ірена, чи то якось ось так. Угу. Іріні. Ну, якось так. Ну, ніби як Ірина, так?
Так. Тільки трошки інакше, да? Тоді Так. наказують їй відповідати, хто вона така. Вона каже, що вона конструктор, делегат, конструктор. Каже, розбрату. Що це означає? Вона каже, що вона показує на якийсь нижній портал, там, де вона стоїть в секторі магії. Під ногами в неї так сяє. Коли я дивлюся на це сяєво, то воно таке, як бублик. Бачу, що вона там топче, а в цьому сяєві обличчя Світлани. А ця Ірина так якби топче це Наказує їй сяєво. відповідати, що це вона робить. Вона показує, що вона цією пилкою відрізає гілку від дерева. Відрізала від дерева. Я їй наказую відповідати, яку магічну дію вона зробила. І постійно це йде розбрат. Між ким розбрат? З'являються як два портретики в таких кружечках. Вона чомусь замість Світлани себе поставила туди. І А другий? якось ім'я звучить. А як чоловіка звати Світлани? Йорго. Є, так. Йорго. Так. А там десь Світлана, вона бере ось так би ліктем, витирає її портрет. Так, наказує їй відповідати, навіщо їй це. І у Світлани з'являються міфічні, щитуються так, міфічні роги. Тобто вона робить візуалізацію в очах Йорго Світлана як чорт. Це щитується чорт, роги такі. І вся ліва сторона, тобто з правої сторони бачу портрет Світлани, а з лівої сторони так якби відтяв, і такі, оце око таке, це імплант магічний, і такі величезні чорні роги. Тобто він бачить в Світлані як чорта. Вона зробила магічний ритуал, відрізала гілку, відпиляла гілку від дерева. А від якого дерева вона відпиляла гілку? Я бачу, що вона йде якось крадькома, озирається. Щитується, що чуже дерево на подвір'ї Йорго. Це у нього на подвір'ї. Так, з якою метою вона все це зробила, весь цей ритуал? Я наказую їй відповідати. Я бачу, що так як у гілочки йде розгалуження, як гілочка росте, на цьому вона зробила оці міфічні роги. Тобто вона замінила живу енергію росту дерева, яке символізує ріст і процвітання. Вона так би енергію цього дерева забрала, зрізала його, і оце постійно йде міфічні роги. І коли зараз я подивлюся на фізиці, що відбувається між Йорго і коли він на неї дивиться, то у нього на підсвідомому рівні працює ця програма, яку заклала ця відьма. Вона тобі не дружина,
Вона тобі чорт з кочергою і показує всякі картинки, ем, як ніби чорт з таким рогачем. От, також іде наклеп на дитину. Я чую, Марина не твоя дитина. І постійно це йде слово розбрат, розбрат. Не Так, твоя дитина. І відразу так раптово так пух, на неї іде увага, і так от ніби гладить вона по серцю собі і каже, що я твоя дружина. так. І наказує відповідати, навіщо їй цей ритуал. Так. Вона каже, що їй потрібно позбутися своїх рік. Демонічного наслідку, ну, як наслідіє по-російськи, спадок, що їй потрібно позбутися демонічного спадку, звучить як преємственність, тобто передача. Так, Передача духу, добре. її духа того темного, який нею володіє. Так, а на І що вона. Так. кажи, я вже бачу. На Я що вже вона притягнулася? Чому Ну, ось, саме бачиш, я Світлана? вже я вже телепатично считала Мгм. твоє питання, і я бачу, що вона притягнулася на цю поля. Я Мгм. бачу, що в той час, коли Світлана пішла ворожити до цієї поліни, то таким чином в той момент вона відмовилася від свого власного шляху, і вона ніби стягнула свої такі щитуються ходаки. Ну, якесь взуття таке, ходаки чомусь іде. І одягла ці чорні, іде Так. як шкарпетки. Мгм. І ця Поліна, вона ось так ось цей, вона щитується як вампір. Так. І вона як гадала їй, то в цей момент відбувся так, там контракт є. Як такий звук, тобто з'єднання, щитується як двох полюсів. Я подумала, яких полюсів, і бачу, що так якби розумовий центр захопився, і ноги, і перехопився. Пішов перехват енергії божественної і зв'язок. О, це якраз оце іде, знаєш, як біблійна притча про те, як про втрату батьківства. Тобто блудний син втратив свого батька, пішов там блудити по світу. Мгм. От, і ця тема на протязі цілої Біблії спостерігається, втрата батьківства від Адама, так? І ось я бачу чітко, як воно відбулося, переорієнтація. Тобто ми зв'язком своїм, ось своїми вищими чакрами божественними, і серцем, і кожна ниточка нашого, кожна клітиночка, як ниточками зв'язана із первотворцем. А тут захопилася влада, і пішла влада над її розумом і ногами, тобто її енергосфера зав'язалася в таке кільце і потягнулася в сектор інтерферентів. Так, хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Там я бачу якась сутність така кремезна, з таким ротом жадібним. Так, Що це за щитується сутність? григоріальна демонічна структура, магія, чаклунство. Так, і хто власник цієї сутністі? Я Так, наказую проявитися.
хтось такий, як людиноподібна фігура, і так плащем шух закрився. Я наказую Закриває йому проявитися. в його просторі зараз. Він Так, ховає, у нього просторі. сяєво тут. І щитується Світлана в серці. Так. Щитується як Люцифер, і він, власне, оцей світло, так, люмінесцентне, Угу. так, тобто відбиває світло завдяки тому, що він поглинає світло, божественні душі. Так. І коли світло Світлани вперше з'явилось в його просторі? Ось я бачу, коли вона звернулася до цієї полі. Тоді повернись до контракту, який Так. Світлана підписала, і я наказую всім сторонам цього контракту проявитися. Я бачу, як ця поля тримає ніби так високо, таку як червона така, вона щитується Бубна. як бубна, тільки як скляна або щось таке прозоре. А душа Світлани так якби підскакує, хоче це дістати чомусь. І не може, щитується досягти щастя. Підскакувала, не може, і зменшується. А ця поліна збільшується, і бачу, як відкривається портал під час цього гадання, і виходить цей демон, я чую, влади над душею, Деміург із сектору магії. І ця бубна перетворюється як сіточка, така як павутиння, покривається чорним, а Світлана в цей момент іде так в нижні астральні простори, щитується так, і там перед нею така книжка «Договір про продажу душі». І на що погодилась Світлана по цьому договору? Я бачу, що вона втрачає ось цей бублик, цей тор, захист, внутрішня гармонія, тобто божественний устрій. А замість того бере ось цю бубну з цією павутиною, і вона заміняє її божественний шлях, її душу. Тобто вона підкорилася і взяла за свій шлях, тобто свою божественну душу, місію вона віддала, а взяла цю матрицю. Вона щитується, як вже багато разів звучить, як мафія, а також як уголовщина. По-українськи це буде. Так, мабуть, і буде. Так. Запитаю Світлани, чи бачить вона, на що погодилась по цьому контракту. Вона каже, що вона замінила свою душу. І я бачу, як її душа стає за ґратами. Такі ґрати чорні. І вона туди пішла, і раптово пух, і як в серце цьому Люциферу. Він її ось так чорними руками бере, як таку феєчку з крильцями, і так собі в серце поклав. А його матрицю Вельзевул звучить. Вельзевул – це якраз і є цей деміург. Володар ефірного, не ефірного простору, а цього матричного, деструктивного колапсу, простору, він щитується як колапс. Тобто ця матриця антисвіту.
Так, передай Світлані інформацію, що вона може розторгнути цей контракт, всі її підконтракти, всі свої згоди. Я бачу, як вона раптово так взяла і подивилася на цей імплант, що в неї в оці. І він почав так виходити із неї. І я бачу, як вона тоді, в тому моменті, коли вона підстрибувала і намагалася, це вона тоді намагалась побороти страх, і вона його, я бачу, підсвідомість їй підказувала, що вона робить зле. Але вона все рівно пішла, зробила цей ритуал. А зараз вона дістала, підстрибнула і дістала ту бубну. Я бачу, як вона її розкриває, ось так. Вона її розкриває, і звідти такий тече чорна енергія, як гній. І я бачу, воно як болото таке, і хлюпає. Я їй передаю, і це пов'язано, це ті самі енергії, які вона отримала, ось ті шкарпетки чорні. І я бачу, як її ноги очищаються. Я їй передаю, що вона може наказувати цій Поліні, забирати її вплив негативний. Нехай вона забирає всю її ту магію, Так. брехню і всі наслідки, які Світлана отримала, я бачу, як вона повертається ніби з глибокого сну. Її душа повертається, а ця клітка з тими ґратами відводиться в сторону. Я передаю Світлані, щоб вона зараз, її енергосфера стала така величезна, щоб вона повернула всі часточки її божественної душі. Свій тор захист також повернула собі. Так. І прибрала ці підключки, і в цей момент це відбувається все автоматично і швидко дуже. Знову ця пилка так пиляє. Я питаюся Світлани, що вона хоче зробити з цією Іриною. Так, і що Світлана хоче з нею зробити? Вона дивиться на цю пилку і бачить, оці зуби. А на пилці такі зуби, як людські. І щитується, що має зуб на неї. Білий зуб там такий, так? На пилці зуби, і перший зубець такий великий, як людський кутній зуб, там як щелепа людська. І тягнеться від цього зуба через сектор магії підключка в сектор інтерферентів. Так, хто знаходиться в секторі інтерферентів, я наказую проявитися. Там звучить еко, і я бачу її, вона там знаходиться, Світлана, і у неї черево, щитується черево. Так. Таке чорне, і ніби так от так як пустота там. Там тебе егрегор, безпліття. І коли вперше ця чорнота з'явилася в її просторі? Знову бачу таке якесь цокання. Її бачу підлітком. Я зараз подивлюся, що на фізиці відбувалося в той момент. Я бачу, вона сіла, так чемно на стілець. І дивиться, хтось каже, дивись мені в очі.
Він іде як Сергій. І що відбувається з Світланою в цей момент? Вона сидить, а навпроти неї сидить такий, як чорт, буквально чорт. Щитується людина без душі, сидить з копитами, з великими рогами, сидить чорт і каже: дивись мені в очі. Гіпнотичний сеанс Так, по наказуй. налагодження стосунків. Наказуй йому відповідати, хто він такий. Я бачу, як вона несе свічки. 2 свічки. І ніж. А ніж такий, як кухонний ніж з такими зубчиками. Тобто це теж є прив'язка і це є причина. Тобто, як то кажуть, на криве дерево всі скачуть. Цей принцип, так? Так. От, зараз я звертаюся до Світлани і кажу, щоб вона ось цей, ну, він іде як Сергій, то хай буде Сергій. Мгм. Хай вона йому наказує, відміняє це рішення. Я бачу, вона оце дзеркало бере, то ось воно, це дзеркало. То оцей гіпноз в її просторі, яким він її загіпнотизував. Зараз я хочу подивитися, що відбулося під час гіпнозу. Я Так, бачу, подивись. що її внутрішній критик виглядає як хвіртка, яка ось так от гуляє на вітрі, не закрита. Тобто це відкрита підсвідомість, зломаний внутрішній критик, і я чую забути про себе. Тобто це установка. Забути про себе. Мгм. Вікторія, а цей критик зламався під час цього гіпнозу чи раніше? Ем, Зараз я бачу цю ситуацію, а від цієї ситуації йде такий пульс, воно йде як пульс, кудись в глибину, Мгм. і там якась кулька сіра, така так якби закрита. Так. Що це за енергія? Яка є суть цієї кульки? Я бачу, що іде так батько, але у батька так якби така темна енергія дуже. І він чи то смикає за косичку, чи то він їй косичку заплітає, але дуже тягне ззаду. І що відбувається зі Світланою в цей момент? Він її смикнув так, що вона так закинула голову від несподіванки. І воно щитується як чорна енергія буквально в серце, як укол, як трикутничок такий чорний. Так. І я бачу, що цей трикутничок, він такий живий, як черв'ячок, який пролізає так от всередину, знаєш, отак лавірує, робить рухи такі, як хвилька така, тобто це енергія. Так. Що це Щоб за енергія? Яка її суть? щитується як оперативна сутність, оперативна пам'ять, магія, Як, насилля, магія насилля. як вона впливає на Світлану? Також це щитується як конструктор. Конструктор майбутніх подій, і це є закладення основи
майбутніх подій. Так, хто власник цієї енергії наказує йому проявитися? Знову з'являється цей Вельзевул, власник людських душ. Я бачу, щитується, що він готує собі події таким чином, щоб відібрати потім її, ось цей тор, душу, відібрати її гармонію. І на що він притягнувся у простір Світлани? Я пропоную зараз це все прибрати, ні? Щоб вона пропрацювала ці. Так. Дивись, контракт є у неї з цим Вільзевулом? Зараз я бачу, як від цієї пішло ще далі. Таке щитується джерело. Чорне, воно буквально як чорний потічок. Джерело, тільки чорне. Що це за джерело? Я бачу воду і бачу дівчину, яка купається в персяєвій місячному, в чорній річці. Купається, виниряє, але вночі в білій сорочці. Я дивлюся, хто вона. Хто ця дівчина? Вона каже, це я, твоя знайома. Яка сама твоя знайома? І як вона А Світлана відноситься? каже, що це вона. Каже, -3 втілення. Так, і що відбувається у цей момент? А в секторі магії я бачу, вона сидить перед дзеркалом. І що Вона каже, відбувається? що вона викликає чомусь не судженого, а осудженого. Так, запитай, що саме, навіщо вона це робить? Я бачу, вона робить ритуал. Вона бачить ритуал, вона ставить свічки. Перед таким дзеркалом, овальне дзеркало. Сідає так, як в білій довгій сорочці. Бере руками, тримається за ці свічки, і раптово їй починає так трясти, і щось написано між руками, її дуже сильно трясе, так як електрика. І так на спині чи в спині щось пише, відразу букви якісь ідуть. Зараз я считаю, що там. Так, считай. Щитується ця енергія. Люцифер, сатана. І вона стала як одержима. Очі такі відразу стали чорні. І вона побігла кудись. Так, а можеш запитати у неї, що це за ритуал вона зробила? Викликання судженого. Вона листає якусь книжечку таку чорну. І я бачу, що вона побігла чомусь шукати цього судженого в річці. Так. І буквально ніби його вихопило таке враження, що він лежить на дні. Зараз я подивлюся, чи це метафора, чи це реальні події. Ну, це метафора йде, а на
а в реальності вона чомусь пішла купатися в річку вночі. А хтось з-за кущів каже: "Давай ми її застрелимо". Що відбувається? Так, хтось там є. Зараз потемніло все. Давай я почищу, Так, давай е, почистимо. і передаю Порахувати? Світлані, щоб ні, щоб вона показала, щоб вона зараз проявила волю і показала, ну, я бачу, що, е, головний момент — це, власне, викликання духів. Воно знову мене сюди викинуло. Так, чи підписує контракт під час цього ритуалу Світлана? Так, я чую відмінити себе. Так, І бачу, з'являється такий човник знову у вигляді, як надувний човник, у вигляді цього Тору загубленого. І вона по ньому так пливе в сектор магії. Щитується, зрадила себе, так би віддала так, себе. І я бачу в цей момент, вона так якби з'являється в неї оце де черево, оцей чорний портал. Оце зрадила себе. І замість цього родинного дерева, яке має рости в неї і плодоносити, з'явилася ця матриця смерті. Це сухе дерево. І тому-то ця Ірина начаклувала теж на дереві, і вона теж спиляла це гілку, бо це йде як нагадування про її ритуал зречення себе божественної, родючої. так. І всім сторонам цього контракту, по яким вона зреклася себе, я наказую проявитися. Тут заверещав цей Люцифер. Він до мене кричить, що я його вже дістала своїми сеансами. Я наказую йому замовкнути, я його не слухаю, його думка мене не цікавить. Я працюю по конам Всесвіту і зачитую йому аспекти і, власне, ціль Світлани — розірвати її, я чую, шлюб з сатаною. Так. А повернись до цього контракту, в якому Так. вона зреклася себе, і всім сторонам цього контракту я наказую проявитися. Проявляється ця егрегоріальна структура, цей монстр кровожадливий, такий розлізлий. Вельзевул, власник людських душ. Так, Тобто це вся егрегоріальна ця система з його начальниками. так. Читаю, на що погодилась Світлана по цьому контракту. Я бачу, чую так, втратити себе і бачу цей човник, цей Тор, який відпливає від неї. Я чую знищення святості. А що отримала? Отримала ось це пусте черево, я чую. І бачу, що це є причини цих в ній в груди йдуть такі, як ніби камінці в грудях, а від цього черева чорного йдуть такі підключки до грудей. Я чую втрата зв'язку з Богом, з Божественним Всесвітом. Чи бачить все це Утилізація себе. Так. Світлана? Чи бачить, на що вона погодилась по цьому контракту? Вона каже, що бачить, і стала така Передай велика. їй Я бачу, інформацію, що що вона може все відмінити, повернути собі своє.
Я бачу, як вона підбирає подол цієї сорочки довгої, де вона сідала, оглядається навколо себе. Я їй передаю, що вона може зайти в той момент, до того моменту, як вона вирішила зробити цей ритуал викликання осудженого, судженого. Осуджений – це якраз Люцифер. Він осуджений, бо він сам себе осудив на загибель і вигадав цю всю магічну систему, щоб замагічити весь світ і щоб занечистити людей тими магічними ритуалами. Так, чи відміняє Світлана цей контракт і своє рішення ритуал робити? Я бачу, як вона кладе на місце кудись в схованку ту книжку і знімає із себе такий, як чорний хрестик. Із шиї такий чорний хрестик. І щитується як християнська домінанта. Я їй передаю, що вона може відмінити цей ритуал викликання духу осудженого, а також відмінити її підкорення цим програмам жертви, нав'язаним церковними егрегорами. Так, В тому втіленні, і в цьому втіленні, і в всіх втіленнях. Я бачу, як із її ока лівого виходить цей чорний портал, а цей весь антураж викликання цього духу весь теж як ламається і зникає. так, перевір, чи розторгла вона контракт. Я бачу, так, розірвала цей контракт, я бачу, як цей човник повертається і в сектор прийняття рішень. Воно там сяє, і цей портал закривається, який був видний на самому початку. Добре. Перевір трикутничок у серці. Ця енергія також пішла. Ні, я бачу, воно ще заморожене. Батькова рука, яка тримає, так якби він її, напевно, смикнув за косичку. І я їй передаю, що вона може зараз передати своєму батькові інформацію про її сеанс і з нашого каналу, як його божественна душа може звільнитися. Хай вона його пробачить і відмінить ту реакцію на цю ситуацію, і хай вона цю енергію, яка пробирається і відкриває її підсвідомість, хай вона видалить із своєї підсвідомості і заборонить весь гіпноз. І я бачу, як ця хвірточка умовна закривається на гачечок. Я їй передаю, що вона закрила свого внутрішнього критика, і бачу, як ця енергія з таким ревом від цього Сергія видаляється. Я їй передаю, щоб вона очистила її простір і передала тому, чи Андрій, уже звучить Андрій. То був Сергій, ну то вони брешуть так. Нехай віддає йому всю його карму. Так. І я бачу, як вона дістає той стільчик, на який він її посадив. От, і вона буквально тікає з тієї ситуації. Я їй передаю, щоб вона комусь пише лист. Так, що за лист? Вона пише: "Я не хочу тебе бачити". Ну, йому пише, цьому хлопцю. Каже: "Я не хочу тебе бачити". Я їй передаю, щоб вона зараз вернула свій зір, свою увагу і відмовилася підкорятися йому. Так, і що Так. відбувається? Ну, все зникає.
Залишається тільки зараз ще та Ірина із тою пилкою. Так, а подивись ще на зламаний критик. Там все вже добре. Так, все добре. Так, і чорне черево теж пішло після розторгнення контракту. Зараз ще ні, бо я ж кажу, що ще тримається ця Ірині, Ірині з так, тою пилкою. подивись, на чому тримається, на що вона там втягується. Я чую на доказах нелюбові до себе. Воно на це притягується. Ну, як завжди, на блоки магія притягується. Я передаю Світлані, що вона зараз може відмінити своє рішення, підкорятися магії Ірини, і нехай вона їй наказує забирати її всю магію і приміняти до неї. Мгм. Так, І я бачу, як ці роги з цієї фотографії злізають буквально, спливають, а її фотографія, воно таке, як керамічна якась. Переходить в сектор прийняття рішень. Я бачу це вікно, де лежить ця пилка. Я передаю їй, щоб вона в цьому моменті, коли ця відьма ось пробирається до будинку, щоб відпиляти від її дерева, нехай в той момент вона розбудить свою, хай її підсвідомість покаже, що та робить, і накаже забирати цю магію негайно. Нехай ця Ірина забирає ту всю магію, і я бачу, як ця пилка її розпилює навпіл, цю Ірину. І це ім'я Йогі чи так. Йорго. Йорго, так. Теж ця енергія з нього спливає. Я передаю Світлані, щоб вона передала інформацію своєму чоловікові, що він теж відміняв цю магію. І нехай наказує цій відьмі забирати всю її, я чую, розстрочку. Так, і що відбувається? Я бачу, що вона вкрала енергію Світлани, і ця енергія зараз повернулася до Світлани. Так, І бачу, як в її енергопросторі, так якби стіна ось так повертається. що це за стіна? То та стіна, яка стояла Перед магічна між обличчям? нею, так, і її чоловіком. І я передаю. Так, нехай повністю прибирає цю стіну з свого простору. Так, я передаю їй, щоб та Ірина хай забирає, наказує їй. Її ж руками всю ту магію і чаклунство нехай прибирає, а Світлана, в свою чергу, нехай віддає і наказує їй, я чую, що Світлана зачиняє двері свого кохання. І я бачу, як вона піднімається вверх, і такий образ іде, як в домі. Я їй передаю, щоб Світлана зараз, в неї крила з'явилися, очистила свій дім, свою сім'ю, свою родину, свою донечку від цих негативних впливів, відмінила всі ці контракти, стерла з усіх інформаційних полів, всі ці негативні енергії, інформацію, всім чаклунам, колдунам, гадалкам, віддавала їхні чари, і нехай, щоб вона повернула всю свою енергію. Але генетично тільки що їй належить. Вона це робить? Вона каже, що повертає свою святість. Чудово. І я бачу той Подивись. момент, одну секундочку,
Да. де вона тоді як в ту річку зайшла, і вона так якби за грудки вхопила того демона, так, після того ритуалу. І зараз я бачу той момент, як вона в річці стоїть, і раптово бачить, що вона ухопила, знаєш, як потонувши дерево, яке на дні лежить, за гілки. І вона бачить, що це згнивше дерево. І вона так, і вискакує з тої води і опиняється в секторі прийняття рішень і запис робить в книзі життя. Відмінила ритуал викликання осудженого. Так, чудово. Подивись, що стосовно чорного черева. Чи пішло це з її простору? Так, воно все розтаяло, його немає. Я їй передаю, щоб вона зараз урівноважила, згармоніювала весь її енергетичний склад всередині, відмінила всі ритуали чаклунства, які вона робила і які робились по відношенню до неї. Вона вільна, суверенна душа, вона людина із святою волею, нехай повертає свою святість, волю, гармонію і здоров'я. Я бачу, як у неї все оце як починає сяяти, і оцей череп, ця енергія черепа смерті, він зруйнувався, осипається. Я їй передаю, щоб вона повернула своє істинне я, своє життя, гармонію, і нехай зараз стане у себе в своєму домі, і все, що стосується, чого торкається її рука, її розум, нехай вона очистить і наповнить благородством, святістю її сім'ю, її стосунки з рідними, і освятить і очистить її родове дерево. І я бачу, чую Марина і її донька, та якби перехопила ці програми енергетичні. Я їй передаю, щоб вона очистила свою доньку, народила її в святості, в чистоті і в гармонії. Так. Добре. Також ти казала, що головна ціль Світлани розірвати шлюб із сатаною. Запитаю неї, вона це зробила? Так, вона зробила це, той ритуал був. Викликання, бачиш, судженого, це насправді осудженого. Осуджений – це Люцифер, який осуджений на знищення. І коли Так. дівчата викликають судженого, то щоб вони знали, кого вони викликають насправді. Добре. Подивися, ти казала, що Світлана тримала книжку в руках. Що зараз? Ця книжка так якби наповнила весь її простір, і вона каже, що вона згармоніїзувалася. Тобто Так. виконала місію, зробила запис в книзі життя. Тобто Подивись, на поміняла свою програму. якому зараз рівні Світлана знаходиться? Бо на початку ти казала, що вона на другому рівні від поверхні. Що зараз? А зараз іде 22-й. Чомусь так от 22-й, так би помножено чи збільшено. Так. Але так якби кінця немає. І тут же йде чомусь 50-й. Це від Так. і до. Також Світлана хотіла відмінити прививку БЦЖ, яку вона зробила, дозволила зробити Марині. Так. Так, я бачу укол, шприц. Мгм. І я бачу, як вона своєю рукою ось так накриває ручку дитині, а там такий як гнійничок чорний. І
Так, воно відміняється і там засяяло, і вона піднімає її догори. Чудово. Також подивись, там Світлана хотіла подивитися страх раку, який у неї є, що вона хоче його також прибрати з свого простору. Ну, насправді це страх тримався на глобальному страху загибелі душі, на цьому контракту продажу душі, який був в передминулому житті. Тобто це таємний страх, підсвідомий. Тому що страх свідомий, ну, він проробляється на свідомому рівні. Тобто, щоб не боятися, то треба зробити профілактику. Наприклад, пропивати час від часу ефірні масла, чайне дерево, онкопротектор, тобто виконувати на фізиці профілактичні дії. На цьому сеансі ми робимо профілактику і лікування ефірного простору, а ще є на рівні фізичному. Я їй передаю, щоб вона прибрала всі причини страху і всі енергії страху. Нехай перетворить в енергію щастя, радості, довготривалості життя і влади над собою, над своїм енергопростором. Так, добре. Також Світлана хотіла подивитися причину, чому з братом, з Володимиром у них погані стосунки. Чи є якісь причина там езотерична? Була езотерична причина, то, власне, ось ці імпланти чорні, і цей зв'язок з магією, який передався ще з позаминулого життя. Я бачу цей імплант в ліве око, ці роги. Я їй передаю, щоб вона прибрала із свого енергопростору всі ці закриваючі програми, ярлики. Тобто ці ярлики, ось я бачу, чому вона нарвалася на цю жінку з тим Віталіком, так? Мгм. Бо, власне, вона сама своїми цими енергіями викликала агресію до себе. Добре. І ще знайди, подивись причину, чому загинула Рубі, собачка. А вона каже, тому що я віддала гроші. Той сусідці Ользі. Ну, зараз я подивлюся, що відбулося. Так. Чому ця Ольга? Де та Ольга зараз? Вона знаходиться в секторі магії, і там я бачу обличчя собачки. А Рубі каже, що вона забрала мою душу. І бачу, що ця Ольга тримає, так як у якійсь шкатулці, душу песика. Так. Наказує їй відповідати, навіщо їй це? Вона щитується як одержима, тобто вона підключена до якогось дивного егрегору, якийсь такий сірий, як туман. І я бачу, що вона як сполошилася і така збентежена, чомусь прибігла серед ночі і поглядає знову ж на місяць. Я бачу, що це притягнулося на так як вона купалася в тому втіленні під місяцем. Це нагадування було. Це вона вночі прийшла, коли місяць був. І я бачу, що це нагадування, це як розтормошило Світлану зробити сеанс звільнення від контракту. Мгм. Це її пробудило, я чую.
Тобто оця втрата спорідненої душі цього песика, воно розбудило в ній ці внутрішні спогади приховані про втрату її божественної душі. Мгм. Я бачу її чоловіка, який дає гроші. Чоловіка, у нього така енергія чорна з лівої сторони. Я йому передаю і кажу, щоб Світлана йому передала інформацію про те, що він може звільнитися від цієї чорної енергії і повернути свою, якщо він хоче. І нехай він подивиться, що він зробив, яке зло він зробив, коли піддався на агітацію цієї жінки. Бо ж є принцип не позичати грошей. Ні в борг, ні не давати нікому, ні брати ні в кого. Так. Чи приймає він цю інформацію від Світлани? Він приймає. Так. Він Чи приймає, і я хоче? бачу, що він читає таку саму, тільки світлу книжечку, як ту вона чорну читала в позаминулому Чи хоче втіленні. він відмінити своє рішення позичати цій Ользі гроші вночі? Ну, він щось пише, я чую, каже, я тобі не дам. До неї звертається, і я бачу, як ця чорна енергія виходить, а душа собачки повертається. Так. Нехай Світлана допоможе душі Рубі перейти в простір, де відпочивають душі. Так, я передаю Світлані, щоб вона наказувала тій Ользі забирати всю її магію. Вона не робила спеціально ритуалів, але вона була підпорядкована тим деструктивним енергіям. А може, і робила. Я Нехай бачу Світлана наказує, як поруч прибирати всі з її. нею, одну секундочку, такий хрестик, якби й соломинки, який горить. Я передаю Світлані, щоб вона наказувала тій Ользі забирати всю її чорну енергію, магію. І я бачу, як вона повертає душу Рубі і передає її так, як в сектор первотворця. Також я передаю Рубі бажання повернутися знову. Зараз. А вона каже, що прийде. Каже, я прийду знову. Я їй передаю Рубі, щоб вона піднімалася в найвищі, я чую, ешелони влади над собою. Тобто простори, енергетичні простори, де відпочивають вільні душі собачок, тварин, нехай вона піднімається. І якщо вона хоче, нехай вона, то вона зможе повернутися знову. А вона щось 3 показує. 3. Що це вона показує? 3 чого? Чи то 3 місяці. Добре. Каже, що народиться знову. Добре. Від'єднайся. Так, вона каже, що вона прийде. Так, я очищаю. Угу. Я їй І передаю, що якщо вона хоче. Ми не наполягаємо, ну, але якщо вона хоче. Також Світлана ще хотіла передати інформацію своїй мамі Ірині, також допомогти їй перейти у світлий простір. Зараз, одну секундочку, зараз я подивлюся, де її мама. Зараз, чекай, якось затемнилося все. Зараз я почищу весь енергопростір. Так. Зараз я щось не можу її знайти. Порахувати. Вона десь не там, не там. Ні. Вона
якось не там, не там. А що це означає? Не знаю. Не там, не там. Вона так якби її душа, так якби в якомусь трикутнику. Частина знаходиться в секторі інтерферентів, частина в секторі магії, і частина не дуже високо. Чи можемо ми їй передати, або Світлана, щоб передала інформацію про звільнення? Алгоритм звільнення? Вона чомусь каже, я не можу. Звичайно, що ми передаємо їй інформацію, я передаю, і Світлана передає. А у Світлани прив'язка до мами. Так. Що це за прив'язка? Воно звучить, що її мама прив'язана до того самого егрегору безпліддя. І у спині, де спина ззаду у неї, така чорна підключка йде. І коли ця підключка вперше з'явилася у Світланому просторі? Як вона маленька дитина, а її хтось ніби за ту підключку, як рибку, так от піднімає. Із сектору магії перетягує в сектор інтерферентів. Бачу, що її мама закутує, вона немовлятко, тільки народилася, малюсінька. Каже, віднесла її до Христу. Що відбувалось на фізиці? Я бачу, що вона її закутує, отак от, як маленьку дитинку, дуже-дуже туго. Личко червоніє, дитина так якби сердиться. Їй неприємно, і перетискає щічки, голову. І що відбувається зі Світланою в цей момент? В цей момент я бачу, що там, де спина, так якби між лопатками, проростає підключка в сектор магії. Щитується як материнське прокляття. І хто знаходиться в секторі магії? Я наказую проявитися. Мама Ірина. Так. Щитується, що віднесла до Христу. Ну, я бачу тільки оце. Так. І запитай у мами, що вона робить у просторі Світлани. Я бачу, що з'являється такий, як чорний ланцюжок. Так, що це за ланцюжок? Що це за енергія, яка є суть? Такий ланцюжок, який прив'язує її до християнського егрегору. Так, запитай її мами, чи бачить вона, що вона ланцюжок цей чорний, цю підключку до Світлани підключила. Мені не вдається поговорити з її душею, бо виходять тільки її ці програми, Добре. як духи, які агресивні дуже. А я з ними не хочу розмовляти. Добре. А тоді Світлані, чи бачить все це Світлана? Так, вона бачить, вона каже, що вона маленька Передай і їй, що вона зараз немічна. своєю свідомістю може все це відмінити, прибрати зі свого простору. І ці ланцюжок, і ці духи зі свого простору, проявити свою волю.
Я так думаю, що воно не дуже то виходить, тому що вона не ставила ціль Мгм. від'єднатися від Добре. релігійного егрегору. Мгм. Добре. Тоді подивись на Світлану, як вона зараз виглядає. Вона виглядає як ангел з крилами, а до правої ноги, там де права нога, така кулька і такий чорний ланцюжок. Тягнеться в сектор інтерферентів, і там такий хрест. М. До Це такого той чорного хреста. Це той самий хрест, що і з цією підключкою? Це все одна Так, і конструкція? це ще пов'язано із тим попереднім втіленням. Так, добре. Тоді запитай у Світлани, чи зробили ми для неї сьогодні на цьому сеансі все.